Вітаю усіх, хто щойно приєднався до нас. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чечко. 30-ту річницю виведення військ з Афганістану відзначили сьогодні у Тернополі. На мітинг реквієм до пам'ятника воїнам-афганцям прийшли 200 людей. Про це нам повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Там помолились і поклали квіти до монументу. Як це було, Марта Журавель розповість. Вшанувати воїнів-афганців прийшов Петро Канак. Чоловік потрапив на війну у 22 роки після закінчення інституту. На фронті у десантно-штурмовій бригаді був рік і 2 місяці. До того 4,5 місяці навчань. Служба проходила тяжко, тяжко, але ми завжди думали про життя. Якщо на службі думати про смерть, то вона десь так і підступить. Тут на цій стелі є мої бойові друзі. Один із них – Гальчук Орест, якого я залишив, який мене провожав додому. Під час хвилини мовчання – символічні постріли. Василь Бурак на мітинг реквієм прийшов разом із дружиною. Розповідає, його 18-річного призвали до армії. На навчаннях, які тривали півроку, дізнався – поїде в Афганістан. Вже попав через півроку в Афганістан. Там перший виїзд бойовий, страшно було дуже. А потім помало так втягуєшся і привикаєш. Дружба, то все разом, спільність. В кінці мене контузило. Я вже після контузії через госпіталь прийшов додому. 2 роки, поки служив, Василя Бурака вдома чекала та, з якою згодом одружився. Любов. Зараз жінка згадує ті часи. Я його чекала. Він повернувся з армії, через рік ми одружилися. Він писав листи дуже часто. Було написано тільки, яка воєнна частина, ми йому відписували. Він завжди писав, що в нього все добре, що він нічого не писав, не описував такого, що там відбувається. А я розказувала йому, які новини, я вчилася тут в Тернополі, як, з ким зустрічалася, про всіх друзів розказувала, писала по можливості. Через зношеність прорвало водопровідну трубу на вулиці Куліша 2А, повідомила прес-секретар комунального підприємства «Тернопільводоканал» Наталія Турчин. Про аварію нам повідомив о пів на 10-ту очевидець Дмитро Дем'яненко. Зараз на відео ви бачите, як на перехресті вулиць Симоненка та Куліша поблизу церкви Святого Апостола Петра на дорогу витікає вода. На пари. Об 11-й годині аварійна бригада водоканалу на глибині 2 метрів розкопувала трубу, щоб виявити пошкодження, повідомив механік Тернопільводоканалу Василь Красновський, який відмовився коментувати ситуацію на камеру. За його словами, повідомлення про прорив труби надійшло о 9:20. Відключати воду у навколишніх будинках не будуть. Також, як нам повідомила прес-секретар комунального підприємства Тернопільводоканал Наталія Турчин, аварію ліквідовуватимуть орієнтовно до 21-ї години. 18 лютого товариство «Біобластер» має ліквідувати звалище тваринних відходів між селами Кип'ячка і Велика Березовиця Тернопільського району. Про це нам сьогодні повідомив радник директора цього підприємства Василь Воробець. За його словами, у понеділок товариство укладе офіційний договір з Шепетівською філією «Укрваттрансзабезводу» про переробку тваринних залишків. Після ліквідації «Біобластер» закриють, повідомив Василь Воробець. Там було стихійне сміттєзвалище, про яке зараз не згадують. Після очищення території підприємство почало займатися виготовленням біогумусу. Тобто бралася м'яка частина тваринного походження, змішувалася з мулом і запускався певний вид хрубака. До зими на території здійснювалася охорона. Було це все централізовано, впорядковано. На момент зимового періоду, так як там була засніжена дорога, охорону було знято. І 2 тижні ми бачимо цю картину. Директор того «Біобластер» Василь Іванович зараз орієнтований на те, щоб він впорядкує територію, тобто кістки тваринного походження будуть вивезені і утилізовані, м'яка частина буде перероблена в гумус, після чого
На даний момент, наскільки я розумію його позицію, підприємство буде закрите. У нас в понеділок буде офіційний договір підписаний вже, після чого ми будемо відділяти м'яку частину від твердої частини, тому що там вивезено було в останній момент чомусь все змішане. Тобто до того було чітко, ми розмежовували м'яка і тверда частина. Тобто, але навіть тверду частину ми завезли одну машину для пробного спалювання в котлі, про який я говорив, що цей котел демонтовувався з одного підприємства, мав монтуватися там. Зараз ми намагаємось зв'язатись з керівництвом Шепетівської філії «Укрвет» Санзаводу і дізнати, що звертались до них представники «Біобластеру». Вчора Держпродспоживслужба області винесла припис товариству «Біобластер» ліквідувати звалище тваринних рештків. Також, за висновком обласної держекоінспекції, директор «Біобластеру» Василь Лишак має сплатити штраф 1700 гривень, розповів інспектор Василь Грущ. Працівники екоінспекції готують позов до Тернопільського окружного адміністративного суду, щоб припинити діяльність «Біобластеру». За словами начальника управління ветеринарії Держпродспоживслужби області Олександра Дністряна, 12 лютого працівники служби надіслали запит до голови Тернопільської райдержадміністрації про скликання комісії, яка має вирішити питання ліквідації звалища. Перший заступник голови райдержадміністрації Володимир Осядач повідомив нам, що зараз лист на розгляді, рішення наразі не прийняли, пообіцяв прокоментувати ситуацію у понеділок 18 лютого. Вчора наша кореспондентка Богдана Сарабун побувала на земельній ділянці, на яку вивозять залишки тваринного походження. Це земельна ділянка між селами Кип'ячка та Велика Березовиця. За словами селищного голови Іллі Михайла Костюка, зараз її орендує приватне підприємство «Біобластер». Саме сюди звозять залишки тваринного походження. Ігор Білий живе у селі Кип'ячка, яке знаходиться неподалік звалища тваринних відходів. Йде весна, почне розкладатись та вся нечисть. Там є джерело, і то джерело вода стікає в став. Якщо ота вся нечисть попаде до тих, значить, відповідно, все опиниться в ставі. В ставі є риба, тут є люди. Вечорами смороди, особливо, коли повіє вітер в нашу сторону. Сьогодні о 19 годині відбудеться друга панахида за протоієреєм Анатолієм Зінкевичем у Свято-Троїцькому духовному центрі імені Данила Галицького. Перша відбулась вчора. Ми всю родину Зінкевичем знаємо вже 25 років, і це був один із тих перших священників, які почав говорити про помісну церкву. Анатолій Зінкевич мав дуже велике серце, і тому він роздавав кожному свою частинку серця, і нам дуже печально, що така велика людина, яка зробила дуже багато справ для України, вона зараз пішла так рано. 16 лютого о 9 годині відправлять літургію, об 11 відбудеться чин похорону на території Свято-Троїцького духовного центру, повідомив архієпископ Тернопільський Кременецький Нестор. Протоієрей Анатолій Зінкевич народився 27 вересня 1953 року у селі Лосятин Кременецького району. Там навчався у сільськогосподарському технікумі, далі у Київському інституті народного господарства. Закінчив Ленінградську духовну семінарію і Московську духовну академію. Анатолій Зінкевич започаткував громадський рух «Українські святині українському народу», був настоятелем храму Святої Трійці Православної Церкви України, помер на 66-му році. І на завершення про спорт. Сьогодні в американському Солт-Лейк-Сіті відбудеться чоловіча спринтерська гонка на дистанції 10 кілометрів. Це другі змагання 8-го етапу Кубку світу з біатлону. У складі збірної України під 10-м стартовим номером виступить тернополянин Дмитро Підручний. Також у складі збірної змагатимуться Артем Тищенко під 23-м стартовим номером і Тарас Лисюк під 56-м. Гонка розпочнеться о 20:15. Переглянути пряму трансляцію змагань ви зможете на UA Біатлон.
Нагадаю, вчора у жіночій спринтерській гонці на 7,5 кілометрів тернополянка Марія Кручова прийшла 73-ю. У неї два промахи. Від лідера гонки норвезької біатлоністки Марте Олсбі-Ройсланд Марія відстала на 3 хвилини 57 секунд. Зараз загальний рейтинг жінок виглядає так. На першому місці італійка Доротея Вірер, на другому – італійська біатлоністка Ліза Вітоці і на третьому – норвезька спортсменка Марте Олсбі-Ройсланд. Тернополянка Олена Підгрушна посідає 34-те місце, тернопільська біатлоністка Анастасія Меркушина – 37-ме, українки Юлія Джима на 39-му місці, Віта Семеренко на 40-му, Валя Семеренко на 47-му, Юлія Журавок на 71-му і Яна Бондар на 79-му. У загальному рейтингу серед чоловіків на першому місці норвежець Йоханна Стінгнесбьо, на другому – росіянин Олександр Логінов, на третьому – француз Мартен Фуркат і тернополянин Дмитро Підручний, на 26-му – Артем Прима на 30-му, Сергій Семенов на 46-му, Артем Тищенко на 73-му і Тарас Лисюк на 81-му місці. І на цьому це всі новини. Більше інформації дивіться у підсумковому випуску о 19-й годині. До цього шукайте наші матеріали на нашій Facebook-сторінці UA Тернопіль. Побачимось!